Мікрогранти для створення власного бізнесу. Жителі Рівненщини активно долучаються до урядової програми «Є робота». Це можливість розпочати або продовжити власну справу, заручившись матеріальною підтримкою з боку держави. Підприємці можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень на розвиток свого бізнесу. Кошти ці безповоротні, вони надаються, не повертаються, але повертаються у виді тих податків, якщо буде прийнята одна-дві людини – і на протязі 2 років вони повинні повернути ці кошти. Механізм подачі заявки досить простий, кажуть у Рівненському обласному центрі зайнятості. Для цього достатньо відправити необхідний пакет документів. Після подачі заявка проходить верифікацію, предметно оцінюється та перевіряється регіональною службою зайнятості щодо відповідності цілям програми. Це все робиться через Дію швидко і прозоро. Документи подаються в Дію. Гуглите Дію, і там є зразки документів, які треба заповнити. Це є заява на отримання мікрогранту, є бізнес-план, і далі треба зрозуміти, крім бізнес-плану, там є ще план надходження та видатків. Оці 3 документи заповнюються, і далі ці документи попадають в Ощадбанк. Рівненська область – одна із тих, де люди подали найбільше заявок на мікрогранти через Дію. 37 підприємців вже отримали фінансову підтримку на суму близько 8 мільйонів гривень. Ще близько сотні громадян пройшли верифікацію і чекають на свої кошти. Ця процедура може зайняти від 1 до 2 місяців, і деякі з підприємців звертають на це увагу. Не знаю, як та система працює, але люди, які подаються, вони довго чекають свої кошти. І якби ця мотивація в них пропадає. Тому що багато моїх знайомих подалося і кажуть, ну я їх попередив, що гроші швидко не чекайте. І вони просто впали духом. Фірма Віталія Мусієвича займається металообробкою. Заявку на отримання гранту хлопець подав на початку літа, а кошти отримав всередині серпня. Інший підприємець, який скористався допомогою держави, Сергій Карпюк, є керівником швейної компанії. Каже, що грант допоміг наростити виробництво, але є потреба у працівниках. На кошти я придбав все обладнання, яке потрібно для старту швейного підприємства, для пошиття спецодягу. Усі основні елементи для скріплюючих моментів, для того, щоб наші військові жінки, які зараз у нас на передових позиціях, в частинах військових, могли носити зручну анатомічну форму, яка підлягає під їхні форми. Попередньо подати заявку на отримання мікрогранту підприємці можуть до грудня цього року. Якщо за певних умов стартова заявка не пройшла верифікацію, громадяни можуть надсилати запит повторно. Однак грант можна отримати лише один терміном на 3 роки. Микола Брашицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.